Щорічно з 13 травня 1996 року українцям доводиться двічі переводити годинник. Весною відбувається перехід на літній час, восени – на зимовий. Цьогоріч в Україні перехід на зимовий час відбудеться в неділю 27 жовтня. Однак суперечки про доцільність переведення годинника тривають вже давно. Щодо мукачівців, то здебільшого вони проти таких часових змін. Це не добре є таке, що міняють години. Я так вважаю, моя думка. Стабільність, за стабільність, а то годинка наперед, зад. Я думаю, що колись буде у нас також стабільний час. Я проти. Чому? Тому що я реально розумію світовий день, там далі. Я знаю, до чого це все клониться, я розумію, це все мусолиться вже багато років. Я проти, категорично проти. Та погано. А чому? Та взагалі, бо поки організм призвичається, та проходить тиждень майже. Жахливо. Чому, можете сказати? Ну так вибиває з ритму. Негативно, якщо чому? Сказати, бо я не бачу у тому резона. Пристосуватися знову до нового часу, вмію, я думаю, що важкувато. Я проти. Якщо чесно, ставлюся до цієї якби новини, типу добре, що не потрібно переводити годинники. Лікарі також відзначають, попри те, що з'являється додаткова година для сну, це не завжди добре позначається на здоров'ї. Адже до нового режиму деяким людям важко звикнути. Особливо гостро часові зміни відчувають люди з різного роду захворюваннями. Здебільшого цей перехідний період триває десь від 7 до 2 тижнів. Найчастіше, в принципі, і це сприйняття цього перехідного періоду є чисто індивідуальне. Особливо на то реагують люди, у котрих є проблеми, лабільна нервова система, у кого хто схильний до депресії, хто схильний до астеноневротичних якихось проявів, люди з проблемами серцево-судинної системи, ті ж самі гіпертоніки, гіпотоніки, хто має аритмії. Однак зміни біоритму впливають негативно не на всіх. Чудесно, ніяких проблем. Не відчуваєте якісь випадки? Абсолютно, абсолютно. Все прекрасно. Якщо треба, хай ще переводять. Ні. І бажаю всім таким дідам, як я, щоб так переживали, як я. Абсолютно нейтрально. Зараз сучасні телефони, вони самі все змінюють, нам абсолютно не треба нічим перейматися. Тому, якщо чесно, я дуже часто їжджу за кордон, тому для мене зміна годинників, дякуючи телефону, без жодних турбот. Позитивно, чесно кажучи. Позитивно, але зараз така тенденція в Європі, здається, що переведення воно не практикують, тому, можливо, і нам краще прислухатися до такої думки. Доведено, що перехід на зимовий час люди переносять легше, ніж на літній. Але організм людини все одно повинен звикнути до нового режиму. Якщо дотримуватися простих правил, дискомфорт від переведення стрілок годинника буде мінімальним. Дотримуватися режиму відпочинку, не перенавантажувати себе фізично, сприймати все позитивно, слухати позитивні новини, спілкуватися з приємними людьми, читати гарні книжки, дивитися фільми з гарним кінцем, радувати себе кольоровим одягом, вживати сонячні фрукти, оранжеві, апельсини, лимони, хурму і робити все те, що вам приносить задоволення. Варто додати, що Європейський парламент схвалив скасування переведення годинників на літній та зимовий час. Тож, від 2021 року, скоріш за все, і в Україні не практикуватимуть такий часовий перехід. Ну а поки що, прислухайтеся до порад лікаря, і тоді переведення годинників не вплинуть на ваш настрій і самопочуття.